Руперт Джонс, генерал-майор Великої Британії у відставці. Джонс був командувачем військами Великої Британії в Іраку та Афганістані. Вітаю вас в нашій програмі, генерале Джонс. Радий бути з вами. Дякую. Північна Корея відправить 100 тисяч солдатів до Росії, щоб допомогти Кремлю захопити всю Україну, повідомляє Bloomberg. Тим часом президент США Джо Байден дозволив Україні бити по Росії ракетами американського виробництва. Водночас Кремль погрожує Заходу глобальною війною у відповідь на такий дозвіл завдавати ударів глибоко всередині Росії. Як можете на це відреагувати? Як на мене, думаю, це рішення вже дуже давно назріло. Захід, Сполучені Штати, з одного боку, неймовірно підтримують Україну обладнанням і можливостями. Але занадто часто, на мою думку, партії озброєння надавалися з обмеженнями щодо того, яке обладнання надавалося і як воно має використовуватися. Тому ми пам'ятаємо про тривалу затримку з наданням основних бойових танків, довгу затримку з наданням винищувачів F-16, а потім і надання цих ракет великої дальності, але вони прийшли з обмеженнями на їх використання. І ці обмеження не узгоджуються зі звичайними правилами збройних конфліктів. Тому що Україна має повне право завдавати ударів по Росії на засадах самооборони проти законних військових цілей. І все ж Захід надавав цю далекобійну зброю. Але не дозволяв Україні використовувати її у спосіб, який відповідає самообороні. Як, на вашу думку, Кремль може відреагувати на це рішення? Власне, ми вже почали бачити певну реакцію, але не від самого президента Путіна, а від інших. І я думаю, що ми всі можемо дуже точно передбачити, як президент Путін відреагує, принаймні з точки зору того, що він скаже. Отже, ми знаємо, що він використовує дуже перебільшені формулювання про те, що такі речі є початком до Третьої світової війни, і якщо НАТО зробить це, якщо Америка зробить це, це буде рівнозначно ширшій війні проти Росії. Він використовував таку загрозливу тактику протягом останніх 3 років. Тому не варто дивуватися, якщо він зробить це знову. Але президент Путін постійно демонструє нездатність по-справжньому підкріпити свої слова діями, і дуже часто це просто порожні погрози. Тому я не очікую суттєвих змін у його стратегії. На жаль. Він, можливо, завдасть ще потужнішого удару по Україні. Але я не думаю, що це кардинально змінить його дії на місцях. Що він може зробити, звичайно, так це спробувати покарати Захід, покарати Сполучені Штати іншими способами. І він погрожував цим у минулому. І це може означати, наприклад, надання своєї зброї іншим суб'єктам, які становлять загрозу для Заходу. Чи то для повстанців-хуситів у Ємені, але караючи Захід за межами поля бою в Україні. Як ви можете оцінити участь Північної Кореї у цій війні? До 100 тисяч солдатів можуть бути розгорнуті для підтримки військових зусиль Росії в Курській області. Я маю на увазі, як цей дозвіл США на використання систем Атакамс може вплинути на участь північнокорейських військ в цій битві. Так, є припущення, чи не так, що рішення президента Байдена послабити обмеження на використання зброї великої дальності є відповіддю на ведення військ Північної Кореї в Росію. В Курську область. Чи є це прямою кореляцією, сказати важко. Але втягнення північнокорейських військ у боротьбу є дуже значним. Не обов'язково через кількість військ, які може надати Північна Корея. У вас буде більш точна актуальна інформація, ніж у мене, але цифри, які я бачу, це близько 12 тисяч військових, які вже введені в Курську область.
У загальному плані це дуже малі цифри в порівнянні з тим, що Росія розгортає проти ваших сил, і навіть невелика кількість, враховуючи дуже великі втрати, яких росіяни зазнають день у день. Але вона важлива зі стратегічного погляду, тому що це один із злісних союзників Росії, Північна Корея, яка втручається, щоб підтримати президента Путіна. Звичайно, Північна Корея вже тривалий період часу постачає зброю Росії в дуже значних кількостях. Але це перший випадок, коли ми бачимо, як суверенна держава надає війська для боротьби. І, звичайно, заяви Москви про те, що Америка дозволяє використовувати далекобійну артилерію для ескалації, настільки безглузді. Тому що все, що ми робимо, все, що робить Америка, це дозволяє Україні застосовувати самооборону за допомогою зброї, наданої Америкою, тоді як те, що роблять північнокорейці, це активно вводять свої війська, свої національні війська на поле бою. Чи вірите ви, що війська Північної Кореї можуть допомогти Володимиру Путіну досягти його цілей в Україні? Ви знаєте, це добре навчені війська. Я не думаю, що ми повинні недооцінювати ці північнокорейські війська. Ви знаєте, вони добре навчені, тому що, звичайно, Північна Корея стикається або погрожує цілком реальним конфліктом Південній Кореї. Отже, війська Північної Кореї добре навчені. Вони, безсумнівно, дисципліновані і досить завзяті у своєму запалі, не в останню чергу тому, що знають, що якщо вони не будуть воювати, режим в Північній Кореї зробить досить неприємні речі з ними і з їхніми сім'ями. Отже, вони мотивовані страхом. Я підозрюю, що вони дуже дисципліновані. Отже, чи можуть вони бути кращими, ніж ті росіяни, яких ми бачимо сьогодні на фронті? Так, я думаю, що вони будуть кращими від росіян. Але як Росія інтегрує північнокорейські сили на полі бою, ще належить з'ясувати. Мовні труднощі можна подолати за допомогою перекладачів, але тут більш складна ситуація. Йдеться про інтеграцію спроможностей, інтеграцію доктрини, інтеграцію підготовки. І ці сили не тренувалися пліч-опліч один з одним. Це не те саме, що об'єднати дві країни НАТО і попросити їх діяти разом, які вже мають спільні стандарти і протоколи. То чи можуть вони впливати на низькому тактичному рівні? Так, звичайно, можуть. Чи важливо це зі стратегічної точки зору? Так, важливо, але чи це матиме дійсно значний операційний вплив? Я не впевнений, що так буде. Чи вважаєте ви, що дозвіл США на використання Україною далекобійних ударів всередині Росії може кардинально змінити хід цієї війни на користь України? Ми ставили собі такі запитання щоразу, коли обмеження послаблювалися. Так, я вже згадував про надання основних бойових танків, надання винищувачів F-16. Щоразу, коли такі речі трапляються, ми задаємо собі ці запитання. І ви зрозумієте, що війна – це про оркестр війни, це про різні інструменти. Жоден інструмент, жодна одиниця техніки, жодна сила і засоби не змінять докорінно ландшафт війни. Так і було, коли були надані танки. Так само буде і зараз з послабленням обмежень на використання атакамс. Це не може кардинально змінити хід війни, але, безсумнівно, корисно послабити те, що було дуже некорисним обмеженням. Це означає, що Україна тепер, як я вже говорив раніше, може належним чином діяти в рамках самооборони, завдаючи глибоких ударів по законних цілях. Це створить справжні виклики для росіян, адже, зрозуміло, вони змогли скористатися цією обмеженістю, розміщуючи військові об'єкти набагато ближче до лінії фронту, ніж могли б інакше. Впевнений у тому,
що надана Америкою техніка не могла бути використана для нанесення по них удару. Отже, мова йде про логістичні склади. Це вузли командування та пункти управління. Всі ці об'єкти тепер будуть під загрозою і будуть законними цілями та досяжними цілями для українців. Чи може це змусити Володимира Путіна сісти за стіл переговорів? Я б хотів, щоб це було можливо, але ні, я не вважаю це ймовірним. Точно не в результаті цього. Як я вже сказав, я не думаю, що надання або використання атакам принципово змінить хід війни. Ви знаєте, найкращий спосіб змусити Путіна вести переговори – це створити найкращі умови на полі бою. А це має означати зміну загальної ініціативи на полі бою, виведення України на передній план і початок відтіснення Росії. І, звичайно, президент Трамп повернеться на посаду в новому році. І чим сильніша буде позиція України на полі бою в цей момент, тим краще. З вашої точки зору, чи може це рішення Білого дому Байдена, адміністрації Байдена дозволити Україні завдати удару у відповідь зброєю американського виробництва, вплинути на політику майбутньої адміністрації Трампа? Ми чули деякі плани щодо заморожування війни на нинішній лінії фронту. Що ви думаєте з цього приводу? Ми всі повинні бути обережними, щоб не гадати занадто багато про те, що робитиме президент Трамп. Він непередбачуваний. Він продемонстрував, що може бути досить непередбачуваним. Отже, реальність така, що, незважаючи на численні заяви людей, які збираються з ним працювати, поки він не буде на посаді, ми не дізнаємося. Я впевнений, що він захоче внести сенс у те, що він говорив у минулому про припинення війни. Але це не обов'язково має бути на шкоду Україні. Це може означати, хто знає, що насправді він може посилити підтримку України і бути більш агресивним у підтримці України. Тому я не думаю, що ми повинні заздалегідь оцінювати результат, і ми повинні бути обережними, щоб не звертати занадто багато уваги на слова, які він використовував під час виборчого процесу і перед вступом на посаду. Тому я думаю, що буде цікаво. Я думаю, що варто зазначити, що президент Трамп любить показувати себе як сильного лідера, і він успадкує ситуацію, в якій американська зброя використовується на далекі дистанції для ударів по Росії. Отже, чи захоче він негайно скасувати цей дозвіл? Не думаю. Я підозрюю, що він, знаєте, захоче показати сильною людиною. Він не хоче здаватися слабким. Він не хоче створювати умови, за яких Україна зазнає фактичної поразки на полі бою. Я просто не думаю, що це ефективно грає на руку його наративу. Отже, знову ж таки, я сподіваюся, що ми побачимо більш тонкий набір політик від Трампа, ніж дехто прогнозує. Подивимося. Якщо Дональд Трамп спробує зупинити нанесення Україною далекобійних ударів по Росії, якщо він змінить політику Байдена, наприклад, відмовиться від України, відмовиться від підтримки України і не дозволить Україні завдати ударів по Росії. Це рішення зробило б його більш слабким на світовій арені, в більш слабкій позиції, чи не так? Це моя думка, так. Хто знає, як буде насправді, але моя думка полягає в тому, що скасування цього рішення зробить його слабким. Він не любить виглядати слабким. У нього, як і у всіх політиків, до біса его. І він не захоче виглядати слабким. Він не захоче, щоб над ним насміхалися. Він захоче зробити щось справді стратегічне, змінити хід цієї війни. Я думаю, що йому буде важко скасувати таке рішення, не виглядаючи слабким.
Як Дональд Трамп може посилити підтримку України, якщо він вирішить це зробити? Чи мають США ще достатньо важелів впливу на Володимира Путіна? Які наявні жорсткі варіанти щодо Володимира Путіна? Більша дальність ударів у глиб Росії? Які жорсткі варіанти дій можуть бути у Дональда Трампа, якщо він вирішить зайняти жорстку позицію щодо Володимира Путіна? Дозвольте мені підійти до цього з іншого боку. Чого він не захоче робити, так це повторювати те, що сталося з президентом Байденом наприкінці кампанії в Афганістані, коли президента Байдена змусили виглядати слабким у спосіб, у який американські війська і, відповідно, сили НАТО покинули Афганістан. Це було досить ганебно для тих з нас, хто там служив. Це було досить неприємно. Це поставило афганців у дуже складне становище. Я впевнений, що президент Трамп матиме цей спогад у своїй пам'яті. І попри всі його розмови про те, щоб закінчити війну за один день, він не дурень. І він намагатиметься напрацювати способи якнайшвидшого завершення війни в Україні, безумовно. Але не так, щоб він виглядав слабким. І не таким чином, щоб підірвати американські інтереси. І, знаєте, попри всі розмови про те, щоб зробити Америку знову великою, це не здійснюється через повністю незалежну призму. Він знає, що місце Америки у світі має значення. Він знає, що його репутація має ґрунтуватися на міжнародних справах. Що він має знайти спосіб прискорити завершення війни. Але я не думаю, що це автоматично означає на умовах, які би нашкодили Україні. Як ви оцінюєте можливість створення демілітаризованої зони вздовж лінії фронту в Україні? І як ви ставитеся до такої ідеї заморожування цього конфлікту з військовою зоною і навіть наземним розгортанням британських, європейських військ для посилення цієї демілітаризованої зони на місцях в Україні? Що ви думаєте з цього приводу? І чи вірите ви, що Володимир Путін погодиться з такою ініціативою? Перше, що я хочу сказати, це те, що ви знаєте, з президентом Путіним неможливо вести переговори. Спілкуватися можливо із тим, хто веде переговори з добрими намірами. Жодна розмова з президентом Путіним не відбулася з добрими намірами. Тому у мене є занепокоєння щодо ідеї переговорів з президентом Путіним. Я також скептично ставлюся до ідеї справжньої демілітаризованої зони з миротворцями. Тому, звичайно, можна довести, що я помиляюся, але я не вірю в те, що миротворці прийдуть на передову. Чи погодиться Путін коли-небудь? Ви згадали про британців, французів, це війська з країн НАТО. Я не можу уявити, щоб це було прийнятним для нього. І я вважаю малоймовірним, що війська з регіонів, які не є членами НАТО, увійдуть під парасольку ООН. Тому особисто у мене є розбіжності з ідеєю справжньої демілітаризованої зони. Я дійсно думаю, що далі можливий якийсь заморожений конфлікт, яким би глибоко неприємним він не був для президента Зеленського і навіть для українського народу. Але, на жаль, я вважаю це більш вірогідним сценарієм. І, звичайно, це те, з чим Україна стикалася раніше, після початкового вторгнення Росії в Україну, в Крим та інші місця. Де-факто, як ви знаєте, ваші війська зіткнулися із замороженим конфліктом. Лінія фронту була, але на тій лінії фронту не було багато руху. Я думаю, що цілком можливо, що події на місцях перетворяться на якийсь заморожений конфлікт, який у довгостроковій перспективі може призвести до якогось мирного процесу під егідою ООН. Але я вважаю, що ідея справжніх переговорів з президентом Трампом – це дурна витівка. І, з вашої точки зору, як Україна і Захід можуть заморозити війну?
В той час, як Росія продовжує рухатися вперед на сході України. У цьому і полягає складність, чи не так? Тому що, знову ж таки, пробачте мені. Але гадаю, що ви і ваші слухачі знаєте це краще за мене. Перемовини слід вести з позиції сили. Отже, чим більш суверенної території контролюватиме Україна до того, як буде заморозка війни, тим краще. А це означає, що українські військові повинні в першу чергу вирішити поточні проблеми на полі бою в Україні. Але для мене це також означає, що саме тому наступ на Курськ був таким важливим. Зізнаюся, я вважав, що занадто багато коментарів після того, як Україна напала на Курськ, були недоречними, і йшлося про спробу відтягнути російські резерви від центру. Я так не вважаю. Я впевнений, що причина, через яку президент Зеленський це зробив, і його генерали порадили це, полягала в тому, щоб створити справжню стратегічну, не оперативну, а стратегічну дилему для президента Путіна, взявши під контроль якусь суверенну російську територію. Це справжня стратегічна гра, тому що вона дає реальні важелі впливу, коли війна наближається до завершення. Тому що президент Путін – горда людина. Російський народ – гордий народ, і йому не сподобається, що є українські війська на російській землі. Це дає Україні певну переговорну силу, і ви повинні мати якусь переговорну силу, тому що, знову ж таки, все залежить від ситуації на полі бою. У Курську відбувається те, з чим Путіну також доведеться мати справу. Отже, мені здається, це дає Україні сильнішу позицію, ніж вона мала б за інших обставин. Чи буде Україні складно просуватися ще глибше на територію Росії, чи це не буде необхідним, оскільки краще утримувати захоплені території та відбивати атаки Росії та Північної Кореї в Курській області Росії? Якби я радив, я б сказав, що вам не потрібно більше території. Важливий просто факт того, що ви утримуєте якусь російську територію. Не має значення, чи збільшите ви зону контролю. Я був глибоко переконаний, що після початкового вторгнення в Курськ потрібно було убезпечити оборонну місцевість, будь-то лінії річок, об'єкти пагорбів, але зайняти позицію, яку ви потім зможете окопати, захистити і утримати. Тепер ми знаємо, що росіяни відвоювали частину цієї території. Знову ж таки, в певному сенсі це не має значення. Поки українські сили можуть утримувати те, що вони мають зараз, я не вважаю, що їм потрібно більше захопленої території. Це просто той факт, що вони знаходяться всередині Росії, вони утримують якусь російську територію. У цьому стратегічна сила. І як я вже сказав, навіть якщо буде захоплено більше території, це не принципово змінює розрахунки. Думаю, що малоймовірним є те, що українські війська зараз можуть піти у ще один наступ в Курській області Росії. Тому просто дуже агресивно тримайте те, що у вас є. Чи вірите ви в якісь гарантії безпеки від Заходу на випадок мирного врегулювання, у разі припинення вогню, у разі замороженого конфлікту в Україні? Чи вірите ви в такий сценарій? Тому що, коли Україна та Росія проводили мирні переговори у 2022 році, Володимир Путін відмовився від ідеї отримання Україною гарантій безпеки від Заходу. І, як пише New York Times, це стало причиною, чому ці мирні переговори провалилися. Тому що Росія не хотіла, щоб Україна отримувала якісь серйозні гарантії безпеки від Заходу. Я маю на увазі, я думаю,
що ваша характеристика абсолютно правильна, це відповідає тому, що я сказав раніше. Домовитися з президентом Путіним практично неможливо. Він брехун. Він бреше просто в очі. Не можна сумлінно вести переговори з лідерами, які є брехунами. Знаєте, він поважає тільки силу. Зараз я думаю, що на початку конфлікту лідери НАТО досить добре попрацювали, надавши підтримку Україні та пом'якшивши свою позицію, щоб гарантувати, що війна не загостриться. Але досить швидко стало зрозуміло, що російські військові не здатні на реальну ескалацію конфлікту, і президент Путін навряд чи піде на це. І тому я вважаю, що НАТО, західні країни, повинні бути сміливішими у наданні справжніх гарантій Україні, президенту Зеленському, народу України. Тому що, знаєте, ви боретеся за себе, але ви також боретеся за Європу. Ви боретеся за стабільність і мир у світі. І я думаю, чесно кажучи, найменше, що може зробити Захід, це дати президенту Зеленському деякі з цих гарантій безпеки. І останнє моє запитання до вас. Чи вважаєте ви, що Франція та Велика Британія також дозволили Україні завдавати ударів по Росії крилатими ракетами великої дальності? Агентство Reuters повідомило, що уряди Франції та Великої Британії не коментували це питання. Як ви можете відреагувати на це та оцінити? Так, я маю на увазі, я б очікував, що Британія та Франція захочуть піти на аналогічне скасування обмежень. Але у випадку з британською зброєю, Storm Shadow, вона має американські технології. І, як ви знаєте, раніше Британія шукала підтримки у Сполучених Штатів, перш ніж скасувати це обмеження. Хотілося б думати, що якщо Британія зараз попросить у Америки дозволу на зняття обмежень, то Америка це зробить. Я впевнений, що під час саміту G20 будуть дискусії. І я дуже сподіваюся, що Британія і Франція зможуть, таким чином, зробити аналогічне скасування цього обмеження. Дякую вам, генерале Джонс, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Дуже вам дякую. Україна і весь ваш народ завжди у наших думках.